Чому сніжинки блищать? Із журналу «Розумашки». Спостережливі люди помітили, на сонці сніжинки виблискують ніби коштовності, а найбільш пильні ще й бачать у сьому сяйві всі кольори веселки. Звідки у сніжинці веселка? Згадай, сніжинка – це кристал. А промінь сонця, потрапляючи у кристал, показує всі свої кольори, розкладається на райдужні смужки.